Так, от зараз цей березничок ми щупнемо. Що ж цей краєчок? А тут ще подивимося. Дивись, скільки. Ну, показуй. Це годинку ми походили в лісі. Це годиночку ми в лісі походили, десь кілограма три. Давай ще от цей бік подивимося. Давай. От ось тут схил якийсь такий. Ну, добре. Ну. Ух ти, давай де я. Дивись, який він тут. Ого-го, а ну я збільшу. Є. О, білий, але старий. Старий? Та не то, що старий, але... Давній, так? Давній, так. Але чистий. Ми зараз подивимося. Ну, на фото ми його зробимо. Ну, я так. Це є. Зараз подивимося. Ану ще один, бач? Угу. Це маленький. Це таке, сушити хіба. А ну дивись ще далі. Цим піньками можна сьогодні. О, там, о. Я бачу, де там старий. Де? Там, чи ні, воно. Тут є линка. Ні, то якийсь... А чистий, Юр. Чистий? Так, чистий. Ну, класно. Що він старий, але чистий.